Британська поліція оприлюднила нове відео з підозрюваними у отруєнні Скрипалів. На трьох записах із камер спостереження Петров та Бушира входять вулицями Солсбері 4 березня. Саме цього дня був скоєний замах на російського екс-шпигуна та його доньку. Слідчі закликали всіх, хто в період з 2 по 4 березня міг бачити підозрюваних, повідомити про це слідство. Тим часом журналісти BBC поспілкувалися з поліцейським, що постраждав від ураження нервово-паралітичною речовиною у будинку Скрипалів. Каже, через загрозу забруднення новичком він втратив свій дім і все майно, а лікування після отруєння було дуже болісним. Як відомо, Лондон звинувачує Росію у використанні хімічної зброї проти розвідника-перебіжчика. Москва, натомість, запевняє у непричетності до інциденту. Я був наляканий, це був страх перед невідомим. Коли я думав, у якому стані перебувають Скрипалі, просто ціпенів. І мене дуже сердив той жахливий, небезпечний спосіб, у який було скоєно замах.